Губернатор області Юлія Світлична провела прийом громадян у регіональній філії «Укрзалізниці». Майже 15 життєво важливих питань були вирішені не більше, ніж за годину. Подробиці в сюжеті. У губернатора області Юлії Світличної в регіональному управлінні «Укрзалізниці» є приймальня, як і на багатьох підприємствах області. Такий підхід керівниця регіону визначила для себе та своєї команди давно. Особисте спілкування з людьми та вирішення кожної конкретної проблеми – пріоритет у роботі голови області. Ми завжди будемо їздити і приїжджати не безпосередньо на місця, де люди працюють, відпочивають, навчаються або живуть. Для того, щоб поспілкуватися і оперативно відреагувати на ті потреби, які необхідно вирішувати. Сьогодні прийшли на прийом працівники Південно-залізниці. Головне, що це не представники високих посад, а звичайні робітники – касири, монтери, прибиральники, чергові, водії, бухгалтери та інші. Андрій Яловенко з Люботину на особистий прийом до губернатора приходить не вперше. Розказуйте, як Люботин проживає. Добре проживає. Ну, спершу я хочу поблагодарити вас за оказану допомогу, яку, як не один год вже ви оказуєте, місто Люботина процвітає, то у нас… Ну, много чего делается. За последнее время мы действительно сделали очень много. Да. Когда есть инициатива людей, когда люди поддерживают, ну, конечно, приятно работать и приятно предоставлять ту необходимую поддержку. Люботин має проблеми із водопостачанням та каналізацією. І для того, щоб їх ліквідувати, місту потрібна сучасна асенізаційна машина. В настоящее время городу Люботину нужна вакуумная машина для обеспечения ВККУ работы технологического процесса для очистки сточных вод. В настоящее время есть на предприятии машина, на 60-х годов она технологически устарела. И я обратился к губернатору, так как уже у меня есть опыт обращения. В прошлом году мы просили у губернатора мусоровоз, она не отказала, приобрели нам два мусоровоза. Теперь так же само мне громада делегировала полномочия о том, чтобы в надежде, що нам теж поможе. Люботинець у розмові з Юлією Світличною зазначив, що місто наразі розвивається. Дороги ремонтуються, з'являються освітлення. Дитячий садок, будинок культури, лікарня відновлюються. Якщо у нас все виходить, значить ми йдемо правильним путем. Значить, таких людей і компаній потрібно тримати. Обов'язково буду підтримувати Люботин. Дякую вам за вашу активність. Передавайте всім привіт і на сесії можете сказати, что поговорили, как в прошлом году выполнили, так и обещали заложить на следующий год в областной бюджет финансирование для приобретения коммунальной техники. Доверились? Увага приділяється не лише одному конкретному місту. Робота наразі йде по всій області. Приділяється значна увага сфері житлово-комунального господарства. Ми будемо приділяти увагу і в подальшому ремонтам доріг, ремонтам інфраструктури, для того, щоб людям було легше добиратися до місця призначення, а також лікуватися на місця. Загалом по допомогу до голови області звернулися люди з проблемами, що пов'язані із сферою транспорту, будівництва та ЖКГ, соцзахисту та охорони здоров'я. На жаль, основна їх частина стосувалася матеріальної допомоги на лікування та проведення медичних обстежень. Усі звернення розгляне профільна обласна комісія з надання одноразової матеріальної допомоги. Крім того, Юлія Світлична відзначила, що частину піднятих питань вирішують обласні програми. І про це пацієнтів мають інформувати лікарі. Дійсно, велика кількість людей, які звертаються за допомогою до лікарів, мало обізнані тим, що в області існують програми, які безкоштовно надають суглоби людям, які за рахунок обласних коштів також можна поставити собі і кардіостимулятори. І багато чого іншого ми закладаємо в обласний бюджет для того, щоб мінімізувати витрати людей, мешканців Харківської області. Тому я ще хочу раз звернути увагу лікарів, які обслуговують людей, а також лікарів, які працюють в обласній лікарні і в залізничній лікарні, щоб спрямовували людей відповідно до нозології безпосередньо на ті можливості, які закладаються фінансуванням в обласний бюджет. Олена прийшла просити допомогу для своєї мами. Я представляю інтереси зараз своєї матері, Консидал Надежди Дмитрівни. Вона пройшла операцію, стентирование, 4 стента поставили. Операция дорогостоящая, лечение тоже сейчас реабилитация, и в течение года ей нужно принимать препараты. Поэтому обратились за финансовой материальной поддержкой к губернатору.
После встречи, спасибо огромное, пообещали нам возмещение материальной помощи до 20 тысяч. Будем надеяться, что все будет у нас хорошо, будем лечиться. Таких звернень багато. Під час особистих прийомів не одне з них не залишається без реакції губернатора. Ті можливості, які є в обласному бюджеті, вони доступні для усіх людей, для усіх мешканців. Наталя також прийшла просити допомогу на лікування онкологічного захворювання родички. Обратились за допомогою Юлія Олександровна, обіцяла допомогти. Фінансову допомогу, єдиноразову виплату грошей на хіміотерапію. Юлія Світлична визначила, що всі питання, які були озвучені в ході прийому, взяли на особистий контроль керівники відповідних структурних підрозділів облдержадміністрації. Анна Почапська, Євген Сєріков. Вечірні новини.